Вночі 19 квітня в Мукачеві мікрорайоні Підгоряни трапилася пожежа, в результаті якої згорів магазин з меблями, будівельний та склад весільних аксесуарів. Пожежа сталася на вулиці Варді поблизу стоянки для автомобілів. Саме охоронець автостоянки першим і побачив загорання. Відтак викликав пожежників. 19 квітня о 3-й годині ночі до рятувальників Мукачевського району надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла на вулиці Верді у районному центрі. Об'єктом загорання став магазин, а саме весільне відділення. Тож на місце було зосереджено чергове відділення 18 та 19 державних пожежно-рятувальних частин. Також було залучено додатково пожежно-рятувальний автомобіль «Татра» для здійснення безперебійної подачі води. Загалом на пожежі працювало 8 рятувальників та 3 одиниці техніки. Вогнеборцям, які прибули на місце, вдалося оперативно локалізувати полум'я, а згодом і повністю загасити пожежу. О 3-й годині 50 хвилин пожежу на площі 90 квадратних метрів було локалізовано і о 5-й годині 15 хвилин повністю ліквідовано. За загиблих та постраждалих на пожежі не зафіксовано, а щодо причини, то загальної суми збитків вони будуть встановлені згодом правоохоронними органами. Вогнем було знищено меблі, комп'ютерна техніка та весільні аксесуари, які були всередині приміщень. Наразі всі обставини події з'ясовуються.